Мої вітання. За київським часом 7:30. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик. У Луцьку на вулиці Винниченка мотоцикліст потрапив у ДТП. Трапилося це напередодні. Як повідомляє видання під прицілом, автомобіль червоного кольору не надав перевагу в руці мотоциклісту, який рухався головною дорогою. Директорка обласного лабораторного центру Наталія Янко розповіла про поширення в Україні трьох типів вірусу. Мічиган і Сінгапур типу А, і Колорадо типу Б. Епідсезон найбільше фактично розвивається, прогнозують, десь на грудень-лютий місяць. Але чим небезпечні захворювання саме на грип? Хочу звернути увагу, що це різниця між гострими респіраторними вірусними інфекціями і захворювання на грип. Тому що гострі респіраторні вірусні інфекції викликаються аденовірусами, ротавірусами і іншими. Вони не є такими небезпечними. Вірус грипу, він є вкрай небезпечний своїми ускладненнями, такими як пневмонія, такими як менінгіт, енцефаліт, і може приводити до летальних випадків. Лікарка каже, найчастіше хворіють грипом діти, люди поважного віку, ті, хто має хронічні захворювання. Відповідно, ці захворювання можуть загострюватись, і захворювання, цей збудник, може викликати дуже серйозні ускладнення, що приводять до летальних випадків. Минулому році у нас було 7 і летальних випадків саме від грипу. До початку епідсезону в Україні будуть 3 вакцини, розповіла головний лікар. Вакцини на протязі місяця будуть 3 види вакцини, будуть, так як нам сповістило Міністерство охорони здоров'я, вони будуть зареєстровані в Україні, вони сьогодні реєструються. Вакцинація від грипу, вакцинація у нас не ходить, обов'язковий календар щеплень. І тому носить рекомендаційний характер, тому розробляється відповідний план захисту населення від цих захворювань, де визначаються групи ризику, котрі будуть закуповувати ці вакцини за кошти місцевих бюджетів або обласного бюджету. У Луцьку завершився театральний фестиваль «Мандрівний вішак». Він тривав із 21 до 30 вересня. Особливістю фестивалю, каже його організаторка Руслана Порицька, є те, що спектаклі показували у непристосованих для цього місцях. На вулицях, у парках, скверах, приміщеннях, будівель. Були експерименти, розповіла режисерка. Виставу про луцького художника Костю Шишка творча група створила під час фестивального тижня. Руслана Порицька каже, що впродовж 5-го фестивалю «Мандрівний вішак» глядачі мали змогу побачити різний театр. Ми побачили, що вже на 5-й рік ювілейний фестивалю глядач, в принципі, луцький є готовий до всього. Він готовий приймати, він готовий сприймати, і крім того, він готовий про це говорити, тому що новинкою цьогорічного фестивалю було те, що відбувалося після спектаклів обговорення. «Мандрівний вішак» став візиткою Луцька і загалом Волині. Та й зрештою в Україні немає аж так багато фестивалів, які відбуваються за межами. Тобто те, що відбувається в непристосованих приміщеннях, скажімо, в одному ангарі є, але так, щоб театр на якийсь час заполонив фактично різні куточки міста, відверто в Україні такого немає. Півсотні лучан зібралися напередодні у Луцьку, аби долучитися до всеукраїнського маршу за права тварин. Вони прийшли із собаками. Хода розпочалася від театрального майдану, завершилася поблизу Центрального парку імені Лесі Українки. Дорогою учасники маршу вигукували такі гасла: «Годі мучити тварин», «Залиш хутро тваринам» та інші. Це поки що вся інформація. Наступна добірка новин за півгодини. Залишайтеся з нами!